Добрый день. Методология состояла из нескольких процедур, которые, учитывая сложность обстоятельств на месте на Майдане, выбиралась один из трех способов. Либо, если это был поток людей, мы опрашивали так, как мы обычно опрашиваем на экзит-полах, выбирался каждый третий, либо каждый пятый в зависимости от человека потока. Если это было скопление людей, только часть из которых перемещается с места на место, процедура и инструкция для наших интервьюеров звучала примерно следующим образом. Мной, как координатором или одним из моих помощников, был указан отрезок, начерченный в некоторых случаях мелом, если была возможность, в некоторых случаях просто указан, и они ориентировались по каким-то... Ой... элементам местности, меткам, чтобы запоминать и после проведения интервью возвращаться к тому, чтобы каждый человек, проходящий через этот отрезок длиной около 2,5-3 метров, был опрошен. Это также зависело от человека потока, который анализировался, и массив потом был перевзвешен, с тем, чтобы у нас попадала строго случайное и научно обоснованное репрезентативное количество участников. И... Еще раз? Вот. Ирина Ириковна подсказывает. Важная специфика. Одно из главных элементов инструкции было, что мы не могли опрашивать тех, кто сам рвался отдать свой голос и поучаствовать в этом исследовании, поскольку таким образом была бы нарушена структура и однородность выборки. В частности, с этими респондентами бывали забавные случаи. Они апеллировали к тому, что у нас какое-то очень странное и предвзятое исследование, почему именно их голос не может быть зафиксирован, нет ли у нас в какой-то степени ангажированности. Давайте щодо структури. Структура учасників Майдану дещо відрізняється від структури населення. Саме тому вибірку не можна було робити квотну за структурою населення, тому що Майдан відрізнявся. На Майдані в соціально-демографічній структурі учасників було більше чоловіків, ніж жінок. 56% чоловіків, 44% жінок. Майдан молодший, ніж населення взагалом. Середній вік учасника Майдану складав 36 років. За віком 36. За віком 38% віком з 15 до 29 років. Ми не обмежували вік, але, звичайно, дітей, які прийшли з батьками, не брали. Брали лише тих, хто прийшов сам. І от наймолодшому було 15 років. Найстаршому було 85. Тобто, бачите, все-таки різного віку були люди. Середнього віку 30-54 було 49%, майже половина. І 13% старше 55 років. Переважали учасники з вищою освітою. 64% учасників Майдану мали вищу освіту. І за родом діяльності це були в основному 40% це спеціалісти з вищою освітою, гуманітарного, технічного профілю різних. З неповною середньою було лише менше 1%. 22% – це люди з середньою і середньою спеціальністю, і 13% – з незакінченою вищою, тобто це студенти. За структурою, за родом занять – я вже сказала, що в основному це були 40% – це спеціалісти, це, власне, те, що називають інтелігенцією. 12% – це були студенти, 9% – керівники, 7% – робітники, і 9% – пенсіонери, 9% – підприємців. Тобто бачимо, що там теж були представлені різні соціальні категорії з різного роду занять. Хочу сказати, що соціально-демографічна, це добре, що ми взяли два дні, суботу і неділю, тому що вони відрізнялися дещо за своїм складом. 7 грудня, коли Майдан був менш людний, все-таки дещо переважали люди приїжджі,
дещо більше половини, і дещо менше половини – це були кияни. В суботу дещо більше була представлена молодь – 42%. Ну, тобто, очевидно, що в цій структурі Майдану більше було тих, хто приїхали і стабільно перебували на Майдані. У неділю ситуація дещо змінилася. Стало більше людей середнього віку, більше киян. Більше половини – це було кияни. Очевидно, що це люди, які вже прийшли на Майдан.